Світлана Федорова працює в Миколаївській обласній лікарні 20 років, з них 3 роки керівницею. Жінка виступає за реорганізацію 2 лікарень. Каже, що всі інфекції мають лікувати в одному місці. Сьогодні ми йдемо шляхом реорганізації наших 2 закладів – дитячої інфекційної та дорослої інфекційної – в один потужний такий центр інфекційних хвороб. Це буде і простіше процедурою отримання, можливо, допомоги, фінансування. Це все буде йти на один центр. Любова Ліфанова, завідувачка кишечного відділення дитячої інфекційної лікарні, працює з 1995 року. Жінка каже, за 20 років можна було побудувати нову будівлю. На даному етапі або тимчасово, поки будується на території дорослої лікарні ця будівля, виділити, знайти якесь пристосування або хоча б зробити окремо повноцінне кишкове відділення. Заступниця начальника департаменту управління охорони здоров'я Миколаївської державної адміністрації Оксана Черненко каже, що за результатами експертизи будівля дитячої лікарні аварійна. Управління охорони здоров'я пропонує створити в Миколаєві єдиний інфекційний центр, в якому надаватимуть допомогу і дорослим, і дітям. Інфекційний центр буде розрахований на 150 місць. Вона визначена, віднесена до 4-ї категорії, і стан будівлі в цілому визначений як аварійний. Ми також вивчили досвід роботи інших областей і з'ясувалося, що в більшості областей взагалі відсутні дитячі обласні інфекційні лікарні. Допомога з цим профілем дітям надається або в окремих відділеннях обласних дитячих лікарень, або в загальних інфекційних лікарень. У Сергія Білокурова, юриста обласної ради, були зауваження щодо проекту рішення реорганізації закладів. В результаті перетворення шляхом злиття діяльність одного з закладів охорони здоров'я припиняється. І на даний час ніхто не відміняв Конституцію України, яка забороняє скорочення мережі закладів охорони здоров'я. Крім того, Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність посадових осіб за скорочення мережі закладів охорони здоров'я. Одним з доповідачів щодо інфекційної лікарні мав бути заступник губернатора Олександр Трайтлі. Але він не прийшов, що не сподобалось членам депутатської комісії. Мусій мені і Шурма пропонували зробити організацію, ніхто мене не слухав. Як от зараз, Кушнір не приходив, і зараз не прийшов, Трайтель не приходить. Після дискусії члени депутатської комісії підтримали питання про створення єдиного центру лікування інфекційних хвороб. Це питання буде винесено на сесію Миколаївської обласної ради. Ніна Булах, Олександр Попов, новини UA Миколаїв.